Ну, все виглядало так, що її провал не був гарантований, тому що ми бачимо, що і низка депутатів середини "Слуг народу" все ж таки виступали проти цієї ініціативи. Але проявилося, що сил, скажімо, в уряду ще достатньо і в офісу президента для того, щоб їх фракція не давала голоси сепаратно від них за таку ініціативу. Відповідно, ми бачимо, що вона не набрала голосів. Тобто, це фактично такий був стрес-тест монобільшості, який вона на сьогодні пройшла з втратами для себе, тому що я думаю, що це створить певний водорозділ всередині депутатів, тому що це питання було не стільки навіть функціональне, скільки певним чином ціннісне і таким компасом української політики всередині. Тобто, я думаю, що його ще будуть реанімовувати, і скоріш за все, уряду зараз потрібно буде цього прислухатися, тому що це не перша і не остання подібна ініціатива. А если говорить, собственно, по существу, этот карантин как полумера, да, наверное, воспринимается депутатами, поэтому они инициировали это решение. Почему наше правительство идет на именно такой шаг? Дивіться, я би не сказав взагалі, що воно якось сприймається депутатами, тому що депутати реагують на суспільний запит. І тут проблема в тому, що в суспільстві це сприймається як напівміра, і таке сприйняття є від того, що уряд доволі слабко вів комунікацію з суспільством стосовно власних кроків. По-перше, така дія не була пояснена заздалегідь. По-друге, вона не була прокомунікована аргументовано. Наприклад, з досвідами інших країн або з виступами профільних експертів, мікробіологів, вірусологів, епідеміологів тощо. Тобто сивими людьми в окулярах, ну як любить пересічний українець чи пересічний громадянин будь-який, який би дали би достатній рівень авторитетності саме такого кроку, тому що він є болючим для суспільства. По-третє, це низький рівень довіри, перш за все, до інституцій, тобто до Міністерства охорони здоров'я, до уряду, до влади в цілому. Це, звісно, створює з самого початку презумпцію недовіри і несприйняття таких кроків. Ну і по-четверте, це низький рівень сприйняття власне політичної еліти, себто прізвищ. Після Вілюру, епіцентру тощо в людей закрався страх, що такі кроки можуть носити вибірковий характер. І що хтось буде працювати, хтось не буде, і взагалі наскільки воно ефективно, повертаємось до тих трьох питань, які я окреслив до цього. І таким чином склалася ситуація, коли люди не були готові дати мандат владі на те, щоб обмежити себе на 2 дні в такому широкому розрізі і спектрі прав і можливостей. Звісно, цим почали користатися мери, тому що вони до людей якомога поближче. Причому ті переважно мери, які йдуть на другий тур, в яких от на носі мали бути вибори на цих вихідних або на наступних вихідних, і це ще більше підняло цей градус бурління в суспільстві. І ми побачили цілі акції непокори фактично і бізнесу, і різних мереж торгівельних тощо, які вирішили, що вони будуть працювати, вже не кажучи про те, що все ж таки на гумор наше суспільство багате, і почалося, починаючи від реєстрації різних кафе і ресторанів, як домов молитви, завершуючи різними іншими ініціативами, як спортцентри, в нас різко ставали оздоровчими організаціями. Я- Тобто, на жаль, тут ми бачимо комплексне і системне питання, яке просто проявила ця чергова ініціатива уряду.